8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго. В Одесі продовжують шукати зниклих під час пожежі коледжу людей. Таких 15-ро. До ушкодженої вогнем будівлі слідчі поки що увійти не можуть. Є загроза обвалу стін, повідомили в обласній адміністрації. Сьогодні до міста має приїхати спецзагін зі столиці, який допоможе провести операцію. За попередніми даними, загоряння спричинив зламаний подовжувач у замкненому кабінеті на третьому поверсі, написав у Фейсбуці голова ОДА Максим Куций. Як відомо, коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу спалахнув напередодні близько 10-ї ранку. Студенти саме були на навчанні. Вогонь швидко поширився приміщенням. Пожежа забрала життя 17-річної дівчини, і щонайменше 26 людей постраждали, 7 з них – рятувальники. В Одесі сьогодні і завтра – дні жалоби. Люди почали прыгати з окон. Начали їх виносити. Падали на машину, на крыши падали. Діти прыгали. Дві дівчинки чи три і пару мальчиків, да? Чоловік 5 прыгнув. З 4-го. З тих, які прыгали, да, повреждення, зробили їм всім УЗІ внутрішніх органів, повреждень паренхематозних органів нету, переломів серйозних костей також нет. У всіх є отравлення продуктами горіння середньої степені тяжкості. У одной девочки ожоги первой-второй степени до 5-5% поверхности тела. Тиші на Донбасі немає. Російські найманці й далі обстрілюють позиції українських військових. Попередньої доби окупанти застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю неподалік Новолуганського і Широкиного. Втрат серед наших оборонців немає. У штабі операції об'єднаних сил нагадали, сьогодні не працюватиме пункт пропуску Гнутове. Там лагодять електромережу. А біля Мар'їнки ремонтникам напередодні вдалося відновити постачання струму до половини будинків, що тиждень тому були без світла. Закрите засідання РНБО відбудеться у суботу, 7 грудня. Таке рішення президента Володимира Зеленського йдеться на сайті Ради нацбезпеки і оборони. Зустріч передуватиме саміту у нормандському форматі, однак які саме питання хоче винести на обговорення глава держави, не зазначено. Нагадаю, ввечері вівторка в офісі президента провели нараду, там затвердили 5 сценаріїв реінтеграції окупованого Донбасу, а нормандська зустріч запланована на 9 грудня у Парижі. США планують виділити ще 250 мільйонів доларів допомоги Україні. Із пропозицією внести такі кошти в бюджет на наступний рік виступив президент Дональд Трамп. Щоправда, є певна умова. За ці гроші Київ має придбати протитанкові ракети «Джавелін». Якщо Конгрес підтримає проєкт кошторису і надасть асигнування, то Штати і далі допомагатимуть Україні, заявив заступник міністра оборони країни Джон Рут. Нагадаю, на початку жовтня Держдеп США дозволив продаж в Україну 150 протитанкових ракет «Джавелін» та обладнання до них на суму близько 40 мільйонів доларів. Українські миротворці під егідою ООН напередодні прибули до Демократичної Республіки Конго. Там почалася ротація нашого контингенту в місті Гома, де тривають бої з терористичними угрупованнями. Ексклюзивні репортажі з місця подій від Геннадія Вівденка. У львівському аеропорту перед вильотом досвідчені військові шикуються і отримують бойове завдання. Чергова ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Більше 100 воїнів, десантники, піхотинці та льотчики вирушають зараз у далеку країну, щоб захищати інтереси світової спільноти там, на далеких рубежах. Зараз обстановка трохи ускладнилась там тим, що місцеве населення потребують від місії ООН виконання своїх завдань. Йдеться про посилення нападів з боку місцевих сепаратистів на сході країни. Майже 10 років тут захищає місцеве населення український контингент у складі 18-го вертольотного загону. За останній місяць посилилися напади на багатонаціональні загони ООН. Наші зробили лише за ці тижні більше 100 бойових вильотів. Нашим хлопцям підготували гідну зміну. Скучати буду за домом, але буду виконувати свої обов'язки згідно посади і піднімати рівень держави, нашої держави на міжнародному рівні. Не страшно? Я вже четвертий раз. 4 ротації Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар, тому не страшно. Піхотинець Богдан, що пройшов горнило війни на сході України, так далеко вирушає вперше. Мені відомо, то наш український контингент
там, в Африці, має дуже високий авторитет, оскільки ми досвідчені, у нас і своя війна, і там ми допомагаємо. То в ООНі нас дуже поважають. Український борт прибув до міста Гома у Конго близько опівдня. Більше 10 годин перельоту, і потім на нашій базі бойові побратими шикуються і передають ротацію новоприбулим. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. На гірськолижному курорті у Польщі вибухнув будинок. Щонайменше двоє загиблих, серед них дитина. За попередньою інформацією, рвонуло через витік газу. Наразі триває пошукова операція. Близько сотні рятувальників розбирають руїни. Під завалами ще можуть бути потерпілі. За даними служб, у будинку мешкало 8 людей. Послання від Кім Чен Іна. Лідер КНДР піднявся на священну для корейців гору Пектусан, верхи на білому коні. Супроводжували главу держави дружина і військові. У такий спосіб товариш Кім прагнув підняти революційний дух громадян, повідомляють тамтешні ЗМІ. Аналітики натомість стверджують, це прояв войовничої риторики. І не відкидають, що так Пхеньян демонструє готовність до нової конфронтації зі США із приводу ядерної програми КНДР. 8 000 золотих зливків таємно повернули з Британії до Польщі. Це понад 100 тонн шляхетного металу вартістю більше як 4 мільярди євро. Спецоперація тривала кілька місяців. Зливки вивезли до Лондона перед початком Другої світової, незадовго до нападу Німеччини. Нині їх зберігатимуть у кількох сховищах у різних містах Польщі. Подорож на край світу. В Антарктиді туристичний бум. Цьогоріч на гостину до полярників і пінгвінів збирається рекордне число людей. Як дістатися найпівденнішого континенту і які можуть бути наслідки від навали мандрівників, розкаже Анна Філь. Пані та панове, одягайтеся тепліше і насолоджуйтеся вашим першим днем в Антарктиді. На цьому круїзному лайнері 400 туристів, здебільшого європейці та американці. Відчуваю себе першовідкривачем, попри те, що я подорожую в комфортній каюті з усіма вигодами, потрапити сюди – моя давня мрія. Більшість пасажирів – туристи з досвідом, та й для них ця подорож – як екскурсія на іншу планету. Неймовірно, ніяк не можу повірити власним очам. Тут, серед велетенських айсбергів, почуваєшся таким крихітним. Антарктида – найхолодніший материк. Тут найсильніші вітри, найнижча вологість і найвищий рівень сонячної радіації. Утім, від охочих випробувати екстремальні погодні умови на собі немає відбою. Судно «Руаль Амундсен» – лише одне з кількох десятків, які щороку возять туристів до антарктичного півострова. Це перший у світі лайнер, обладнаний гібридною силовою установкою. Вона дозволяє йому максимально знизити витрати пального і шкідливі викиди. Це така собі затишна оаза серед криги й холоду. Затишок має свою ціну. Вартість 18-денної подорожі – 7 тисяч євро. Пасажирам пропонують сауни, джакузі та страви від шеф-кухарів. Та щойно мандрівники ступають на континент, починають діяти суворі обмеження. Треба одягати однакову, майже стерильну уніформу, щоб не залишити на кризі сторонніх дрібничок чи сміття. Так само не можна нічого забирати із собою, лишати стежки для туристів, наближатися до тварин. Усе заради захисту унікальної екосистеми. Що частіше люди приїздитимуть сюди і бачитимуть на власні очі усю цю незайману красу, то більше розумітимуть, що її варто зберігати такою, як вона є. Та є й інша думка. Екологи кажуть, туристична індустрія лише шкодить Антарктиці. Викиди від круїзних суден пришвидшують танення криги. Однак цієї зими на найпівденнішому континенті очікують 78 тисяч відвідувачів. Це майже на половину більше, ніж торік. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.